Вибір президента. Вибір президента. Вибір. Слава Ісу, шановні ютуб-оглядачі! Ви ще дивите передвиборчий проект «В'йо до трону». В таких умовах вибори президента відбуваючи вперше. Один вкрав у нас Крим і намагаючи вкрасти Схід. Другий називає себе легітимним, а кожен третій вважає себе народним мером. Одне радує. Хоча ні, і одне не радує. Але перед тим, як говорити про кандидатів у президенти, хочеться нагадати, що у нас уже парламентсько-президентська республіка. Головна людина у нас не президент, а прем'єр-міністр. Ми просто не могли не згадати про пана Яценюка. Він нещодавно переїхав з будинку за містом у нову квартиру і несподівано для всіх показав її. Ну ось це кухня. Це наші книжки. Це кімната Софійки. Це Софійка. Здається, у нас проблема. Ми майже нічого не знали про те, як живе попередня влада. А зараз у нас аж занадто відкритий прем'єр. Це рояль, на ньому грає Сташа. Пане Яценюк, може досить бути аж таким відкритим? Це наші риби. Досить! Це спальня. Я не хочу тосі дивити! От такий у нас холодильник. Попередній Майдан стояв проти закритості влади. І я вже знаю, проти чого буде наступний протест. Всі переживають, які унітази в кого. Прошу. Погляньте. Не золотий. Я ніколи не думав, що прозорістю влади можна зловживати. Заходьте. Ні! Ну що ж, а тепер повернемося і говорити про те, для чого наш спецвипуск і створено. Про кандидатів. Як думаєте, що спільного між жувальною гумкою Love Is і кандидатом Петром Порошенком? Реклама Петра Порошенка. Пане Порошенко, а вам не здається, що в вашій рекламі не вистачає радикалізму? Часи ж непрості у нас. Ми замість вас зробимо ваші плакати трішки радикальнішими. Маленьке покращення і ніякий плакат отримує абсолютно новий контекст. Або, наприклад, оцей банальний плакат про науку можна одним штришком перетворити на дуже актуальний. А хоча ми таки знайшли у рекламній кампанії Порошенка трохи екстремальної чорнухи. Виховувати красивих дітей? Пане Порошенко, а з некрасивими що робити? От я, наприклад, був не дуже красивою дитиною. Криві ноги, великі вуха, та й вуса лише 3 роки почали рости. І що б ви зі мною зробили у вашій країні красивих, розумних? Скинули б зі скелі? Спарта! Щоб на землі лишилися тільки ідеальні, як Петро Порошенко. Пан Царьов записав відеозвернення до своїх виборців під музику. История становится важнейшей наукой в наше время. Пане Царьов, ви що, забули? Тут ще стілець не охолов від тепла вашого тіла після історичного іспиту. Когда началась Вторая мировая война? В 41-м. Да вы что? Да-да. Пане Царьов, а які ще є важливі науки? Математика, химия, физика, даже ядерная. Пане Царьов, у мене є до вас кілька запитань. У Беркутівча було 3 світлошумових гранати. 2 світлошумові гранати він кинув у натовп. Скільки світлошумових гранат залишилося у Беркутівча? Что? Пане Царьов, друге питання. Чим стріляє водомет? H2O, H2NO2, CO2. Что? І третє питання. Коли стався великий вибух, в результаті якого зародився Всесвіт? В 41-м. Пане Царьов, записуйте ще на уроки історії. Ой, вибачте, то не та візитка. Хоча, знаєте, дзвоніть їм. Там точно навчать. Інтернет-мем Добкін почав свою передвиборчу кампанію з крадіжки. Він взяв і вкрав гасло. Майже 2 місяці тому всі канали країни повісили у куточках своїх екранів гасло «Єдина країна». А мем Добкін взяв і присвоїв його собі.
Ми пропонуємо ще кілька креативних слоганів, які пан Добкін може непомітно украсти у українських телеканалів. Ось щось тебе, коли ти вдома. Або 1+1. Але ми радимо поцупити гасло нового каналу «Життя яскраве». У кожнім випуску «В'йо до трону» ми будемо особливо пильно придивлятися до двох кандидатів. У цім випуску ми пильніші придивимо до пані Тимошенко і пана І почнемо з пані Тимошенко. Пані Тимошенко – людина, яка хоче провести всю передвиборчу кампанію, використовуючи ось такий пристрій. Ladies and gentlemen, if you will, look right here. Але стирача пам'яті у неї немає. Ми все пам'ятаємо. І при кожній можливості будемо нагадувати їй її минуле. Тим часом ми довго шукали і таки знайшли меседж, з яким пані Тимошенко йде на ці вибори. Пані Юлія, це досить несподівана і цікава для нас усіх думка. Нові обличчя. Шикарно. Нове обличчя. Ніхто не знає, що це таке і що воно буде. Тобто бажання людей змінити політиків, які заплямували себе у минулому, це чиясь технологія? Сьогодні формується зараз така технологія, і ця технологія спрямована персонально проти мене. Пані Тимошенко, виходить, технологією проти вас можна назвати багато речей. Критичне мислення, хороша пам'ять, аналіз дій, а не слів. І про всяк випадок, писемність електорату. Виходить, це все технологія проти вас. А зараз наша традиційна рубрика «Декларація кандидата». Ми витратили кілька днів, вивчаючи декларацію пані Тимошенко, розміщену на сайті ЦВК. Там дуже багато інформації. І це ще не все. До речі, вам відомо, що свої декларації політики заповнюють власноруч. То є унікальна можливість дослідити їх характер через почерк. І сьогодні в нас в гостях графолог Мбамба Олегович Тягнебок. Він допоможе нам розібратися у характері пані Тимошенко. Що ви скажете, пане Мбамба Олегович Тягнебок? Ну, судячи із почерку, із натиску, ми можемо сказати, що пані Тимошенко живе дуже бідно. Дякую, пане Мбамба Олегович Тягнебок. І окрім рисочок, у декларації пані Тимошенко є іще дещо. Квартира 59 метрів квадратних. І все? А що ж тоді пані Тимошенко показувала громадськості місяць тому? Пам'ятаєте той будинок, на нім ще висіла табличка «Будинок народного депутата»? Вона сказала, що живе у тім будинку і орендує його на законних підставах. Але ж у розділі «Орендоване житло» знову рисочки. Ну не могла ж пані Тимошенко збрехати. Давайте всі придивимо до тих рисочок. Схоже, що пані Тимошенко володіє мистецтвом дрібнопису. А що ховаючи за іншими рисочками, роздивляйтеся самі. А для того, щоб трохи розважити від серйозних документів, ми вводимо нову рубрику «Відеопортрет». У ній ми просто шукаємо 3 найпопулярніші відео в Ютубі з прізвищем нашого кандидата. На 3-м місці культове відео «Пропало все». Пропало все. На 2-м місці якийсь сюжет про кримінальні справи пані Тимошенко за 2010 рік. Ну а найбільше переглядів має відео, де пані Тимошенко телефонічно говорить з паном Шуфричем про ситуацію в Криму. 3,4 мільйона переглядів. Та розмова стала такою популярною, що її навіть переклали арабською мовою. اسمع ما حدث هو تجاوز للخطوط الحمر. أقول لك. Цікаво, а як арабською мовою буде «пропало все»? Ну що ж, відпочили трошки, а тепер повернемося до політики. Передвиборча програма пані Тимошенко. Ну, на загал програма гарна. Як і у всіх інших кандидатів минулих, позаминулих і позапозаминулих виборів президента. Ну, окрім обіцянки повернути Крим. Але нас налякав один цікавий пункт.
Ви можете не повірити, але Тимошенко збираючи забезпечити відразу. Відразу? Забезпечити відразу після стабілізації фінансово-економічної ситуації високі стипендії. Ну, програма гарна. А теперка про нашого другого кандидата. А тепер про приємне. У Інстаграмі та інших соціальних мережах набирає популярності новий хештег «Авторсекс». Суть забавки дуже проста. Люди публікують у мережі власні фото одразу після сексу. Деякі фото виглядають дуже несподівано. Після появи цього хештегу фото українських політиків, які здавалися дивними і безглуздими, раптом отримали абсолютно раціональне пояснення. А ось пан Ющенко. І за нашою інформацією, незабаром серед кандидатів у президенти України стане популярним інший хештег – «After-election». І лише одне з 23 облич буде виглядати щасливо. І наостанок хочеться сказати, ці вибори є дуже важливими для України. Важливо, аби вони ще відбули попри усі спроби їх зірвати кремлівського цар-поребрика. Тому навіть якщо ти аполітичний хіпстер, якого не цікавить більше нічого, крім закручування власних вусів, прийди і проголосуй 25 травня. Але пам'ятай, що серед кандидатів у президенти України є ті, які працюють на іншу державу. Це ті, кому пан Путін під час особистої зустрічі міг би сказати: «Хотел бы еще раз поблагодарить личный состав ФСБ за работу. Уверен, вы и дальше будете делать все необходимое для обеспечения национальных интересов России». Тому думай головою і голосуй за Україну.